Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Вечір спомин пам'яті загиблого бійця Івана Мельника відбудеться у середу, 25 квітня, у Хмельницькій школі номер 15. Як розповіла завуч з виховної роботи навчального закладу Валентина Боричко, Іван Мельник 6 років тому закінчив цю школу. Потім навчався у Хмельницькому національному університеті, звідти пішов до війська. Служив у 35-й окремій десантно-штурмовій бригаді високомобільних десантних військ. Загинув Іван Мельник торік у квітні від кулі снайпера. Початок зустрічі у школі номер 17 о 17-й годині. Вже проминув рік з дня загибелі нашого випускника Івана Мельника, який після закінчення нашої школи, навчаючись в університеті Хмельницькому національному, був призван в армію і потім, залишившись на контрактну службу, пішов обороняти наші східні кордони. Іван ще в школі за часи навчання відрізнявся своєю громадянською позицією. Він був дуже гарним учнем. На мітинг під стінами Старокостянтинівського молокозаводу збираються сьогодні селяни, які є членами першого аграрного кооперативу. Вони вимагають повернути борги за здане на підприємство молоко. Один із мітингувальників, житель Полонського району Станіслав Менькевич, повідомляє. З вимогою віддати гроші до адміністрації Старокостянтинівської молочарні планують прийти та приїхати приблизно 300 постачальників сировини. На місце вирушить і наша знімальна група, тож в вечірніх випусках новин ми повідомимо подробиці. Безоплатно здати відпрацьовані ртутні лампи, термометри та батарейки сьогодні хмельничани зможуть у торговому центрі «Ріко» на проспекті Миру. Мобільний пункт прийому тут працюватиме з 14 до 19 години. Про це повідомила заступник начальника міського управління екології та благоустрою Інна Куцька. Акція зі збору небезпечних відходів у Хмельницькому відбувається четвертий рік поспіль у рамках Дня довкілля. Цьогоріч в обласному центрі обладнають 9 мобільних пунктів прийому. Працюватимуть вони весь тиждень за окремим графіком. Графік можете побачити на сайті Хмельницької міської ради. Люди можуть здати безкоштовно лампи, ртутні, термометри і батарейки. Лампи, які містять ртуть, не більше 40 сантиметрів. Просимо людей не викидати, тому що взагалі ці такі відходи в смітник. Взагалі в місті зараз працює робоча група і буде розроблюється концепція, як це буде постійно проводитись. Коли у місті запрацюють постійні пункти прийому небезпечних відходів та як їх утилізуватимуть, дізнаєтесь із матеріалу Тетяни Присикар у наших наступних інформаційних випусків. 370 червоних дубів висадили школярі у Нетішинському лісництві на честь 370-річчя битви під Пилявцями. Про це повідомив лісничий підприємства Андрій Ткачук. Як він розповів, ідея висадити дерева виникла під час заняття гуртка «Юні козаки Поділля». Козачат підтримали їхні ровесники з місцевого гуртка «Юні лісівники» Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Впродовж літа діти доглядатимуть за молодими дубами, а у середині вересня до річниці битви під Пилявцями на лісовій галявині проведуть тематичні заняття. Фестиваль з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє» відбувся в Хмельницькому. Запрошували на захід дівчат віком від 4 до 18 років. Хмельницький тренер з художньої гімнастики Оксана Литкіна каже, учасниці змагалися в особистому заліку і в командному. І наостанок. О 10-й годині на Хмельницькому спортивному комплексі «Поділля» стартує міська спартакіада серед школярів з легкої атлетики. Головний суддя Володимир Коричак повідомляє, старти розраховані на 2 дні. Першими змагатимуться дівчата. Від кожного навчального закладу участь можуть брати 4 представниці. У програмі біг на 4 дистанції – 100, 200, 400 та 800 метрів, а також стрибки в довжину з розбігу. 25 квітня за цією ж програмою змагатимуться юнаки. На стадіоні працюватиме і наша знімальна група, тож в наступних випусках новин ми повідомимо про перебіг учнівських легкоатлетичних стартів. І це всі новини на цю годину. Побачимось!